хліб та хлібобулочні вироби і досі залишаються основним продуктом харчування українців. Який же саме хліб повинен потрапляти до нашого столу, зараз будемо дізнаватися. Тому що до нашої студії прийшла Олена Нещадим, завідуюча технологічного коледжу міста Дніпра, Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету. І сьогодні ми зможемо поговорити про те, яким же повинен бути хліб, справжній хліб. Що повинно там бути, що повинно бути присутнім, з чого повинно зроблено бути борошно і все-все, що заміси, які є у хлібові. Тому хочеться одразу, пані Олено, запитати у вас, який же ваш найулюбленіший хліб, якому хлібові ви надаєте перевагу? Вітаю всіх присутніх. Важко сказати, це все стосується, з якою їжею ми вживаємо хліб, по настрою. Але більше все-таки в моїй родині надаємо, ну, старше покоління, ми надаємо перевагу житнім хлібобулочним виробам, житнього борошна, а син більше любить такий, звісно, білий хліб. Да, більш сучасні сорти хлібобулочних виробів, тому у нас по-різному буває. Знаєте, багато зараз людей справді переходять більше на харчування житнім хлібом, бо вважається, що він більш корисніший і для шлунку, для організму людини, бо білий, особливо якщо там є дріжджі, то він призводить до того, що людина може себе не дуже добре почувати, тобто треба регулювати поїдання хліба, так? Тобто треба розуміти, скільки саме хліба і з чим ми можемо його з'їсти, але ж від бутербродів, мабуть, ще ніхто не відмовлявся. Багато хто їсть бутерброди, і ми найперше, що повинні розуміти, якої ж якості повинен бути хліб. Тож, якими стандартами повинен бути наділений наш хліб український? Ну, опять-таки, конкретно казати якісь цифри не можна. Це на кожний хлібобулочний виріб, будь-то це виріб із пшеничного борошна, будь-то житнього борошна, кожна свої вимоги. Вимоги по вологості особливо, вимоги пористості і вимоги кислотності. Тобто, це такі основні показники, які, яким треба притримуватись. Але що стосовно якості, ну, про якість ми більше можемо казати про його склад. Так, тобто це склад, вже якщо з чого печуть, з чого печуть. Тобто це кожен виробник, він собі затверджує технологічні умови, за якими він потім, за рецептурою, якою він може потім виготовляти цей хліб. І що там може бути? Чи завжди вони дотримуються, ми цього перевірити не можемо, але якщо в них прописано вже в складі сировини, з чого вони готували, там, мабуть, все це є. Тож, що там повинно бути? Ну, основною, ну, як в основному ми кажемо, да, основною сировиною для виробництва хлібобулочних виробів, будь-то з житніх сортів хліба, будь-то із пшеничних сортів борошна, це борошна, дріжджі, вода і сіль. Це основні. Да, це основні, без жодного. Єдине, що може бути, це безсольовий хліб, тоді ми сіль можемо не додавати. Але ці три компоненти, вони завжди присутні в кожному хлібобулочному виробі. Але співвідношення рецептурне. Що стосується іншого, це як там, ми можемо додавати олії, ми можемо додавати масло вершкове, ми можемо додавати маргарини, ми можемо додавати яйця, цукор, молоко. Це є вже додатковою сировиною. І ми розуміємо, що кожен показник, кожна із складових цієї рецептури, вона надає свої певні смакові властивості хлібобулочному виробу. І... Але я хочу звернути зразу увагу, що ми повинні в першу чергу звертати увагу на склад. Повинно бути менше в складі. І взагалі, в принципі, не допускати, що було в складі. Є поліпшувачів, добавок. І, як кажеться, якщо вже казати про раціональне харчування, правильне харчування, то будь це хлібобулочний вироб, будь який не був вироб, чим менше склад, тим корисніше їжа. Справді, якщо вже в хліб додають ось ці от є поліпшувачі смаку чи щось, то значить щось там же не так, можливо, не те борошно, чи для чого це робиться? Ну, опять, у нас дуже багато різних поліпшувачів, і кожен виконує свою функцію. Ну, інколи, звісно, коли може борошно не відповідати там певним хлібопекарським властивостям. Ви розумієте, це такий продукт дорогий, який просто так відправляти на комбікорм виробництво не можна.
не може свідчити про те, що воно от неякісне. Розумієте? Угу. Іноді можу додавати поліпшувачі для того, щоб зміцнити ту ж саму клейковину і отримати хлібобуличні вироби з певними хлібопекарським властинами. Тобто об'єм, пористість і так далі. Іноді можуть додавати поліпшувачі з метою, скажімо так, прискорення процесу брадіння. Можливо. Да, чому, більше дивіться, хліба випікати. Да, угу. Це більше стосується таких невеличких хлібопекарень, або цих пекарень, які там при маркетах розташовані. Ви бачите, що там площі дуже маленькі. А асортимент хлібобуличного виробу, що, напевно, дня, да, навіть, напевно, любий хлібозавод, знаєте, хто позавидував би. Це свідчить про те, що вони додають поліпшувачі. Ну, я хочу сказати, опять-таки, такі поліпшувачі, які дозволяють прискорити процес брадіння, це аскорбінова кислота, Е300. Вроді би теж є, але вони не такі шкідливі. Але не така. Аскорбінова кислота, і в чому її, в чому її перевага? В тому, що навіть якщо її додають трішечки більше, ніж передбачено рецептурою, все може бути, то вона не наносить шкоди нашому організму. Але, опять-таки, краще вживати все-таки ті продукти, які не містять навіть аскорбінову кислоту. Угу. Аскорбінова кислота, в чому ще вона, її перевага, в тому, що прискорює процес брадіння, і вона дозволяє хлібобуличним виробам отримати цього білого кольору. Ага, тобто біліший хліб біліший, стає. Да, там... І такий пухкенький, мабуть, можна отак от його взяти, потримати. Да, відбувається окислення каротиноїдних пігментів, які містяться природньо в борошні, і хліб набуває такого білого кольору. Ось як. Тобто треба розуміти, що хитрощі є і у випіканні хліба також. Зараз, до речі, з'являється дуже багато різних нових сортів хліба, і ми бачимо, що не тільки білий і чорний, а там різний-різний, будь-який. Чи завжди на нього є стандартизована рецептура, стандартизовані технічні умови? Чи ми можемо пересвідчитися у їхній якості? Як от бути споживачеві, який прийшов купити, але він не знає? Я скажу вам так, як споживач, в принципі, ми повинні довіряти нашому виробнику. Кожне підприємство повинна мати стандарт або там технічні умови на кожний вид хлібобуличних виробів. Угу. Мати такі компетенції, там перевірити, і чи відповідає, чи не відповідає, ми не можемо. Але, як би так вам сказати, в основному, перш ніж вивести той чи інший хлібобуличний виріб, на нього розробляється стандарт, направляється в Київдержстандарт, і там уже ухвалюють, проводять певні експерименти для того, щоб впровадити, так скажемо, виробництво цих хлібобуличних виробів. Тобто, в принципі, якщо вже взялися за виробництво, так, і є сертифікат, є документ, то все добре. Але бувають такі випадки, коли ми заходимо, наприклад, щось купувати, ми не бачимо ні етикеток, нічого не бачимо, просто лежить хліб, лежать хлібобуличні вироби, і просто можна купити, і десь там є чек потім на цей товар. Тобто, ми можемо в такому випадку бути обманутими, так? Нас, справді, нам треба пересвідчитися в тому, що все нормально. Можливо, ми можемо запитати, чи є сертифікат на даний вид виробу, і потім ми будемо вже знати, з'ясуємо для себе, що все добре, так? Але ж повинно все це бути. Буває, що і немає. Безпосередньо, вибачте, дійсно, у кожному, хто має право продавати цей хліб, у нього повинен бути цей сертифікат. Але якщо ви купуєте хліб в великих супермаркетах, то він продається упакований обов'язково. Це по санітарним нормам обов'язково пакується. Або може там бути в... Господи. Ну, знаєте, я дуже часто бачила папір, отак, да. Окремо стоїть папір, окремо є хліб, і ти собі сам береш папір і складаєш. Тобто немає такої упаковки. Вам одразу треба звернути увагу, тоді там, де цінник, там вказано склад. Обов'язково повинен бути. Обов'язково повинен бути склад і повинна бути енергетична цінність цих хлібобуличних виробів. Чому? Тому що зараз дуже часто притримуються правильного харчування і вживають не тільки там біле м'ясо курей, а можуть і вживати інше. І їм для підрахунку
калорій, да, необхідна, це наявність жирів, білків і вуглеводів. А взагалі, якщо хліб запакований, то на упаковці обов'язково вказується стандарт, обов'язково вказується склад, але не кількісний, а по сировині. Пані Олено, якщо раніше черствів хліб, і ми знаємо, як це вставалося, тобто звичайним способом в нього була пліснява, можливо, сірого кольору, тобто ми бачили, що це так повинно бути, і це відбувалося завжди і скрізь будь-яким хлібом, то зараз ми можемо побачити зовсім різного кольору плями, і жовті, і рожеві, і там будь-які завгодно. Тобто, насправді, ми бачимо, що щось із хлібом відбувається не те. Якось він неправильно черствіє. Він пліснявіє, можливо, швидше, ніж повинен би. Так? Тобто, що там не так з цим хлібом? Можливо, якийсь процес неправильно зробили вже, можливо, якісь умови не витримали. Що було не так? Ну, спори пліснєвих грибів, вони можуть міститися ще в борошні. Але під час випікання хліба при високих температурах, а більшості випадків випікається і 180, 200, 220 градусів Цельсія, то ці спори вони гинуть. А коли вони можуть появлятися? Тільки під час виходу хліба із печі, при укладанні хліба, при охолодженні хліба, тобто в приміщенні можуть бути в повітрі. Ми його не замічаємо, але можуть бути ці спори грибів. І вони сідаються на поверхні, і потім при оптимальних умов для їх розвитку вони починають, да, вони починають розвиватися. Опять-таки, коли ми з вами купуємо хліб, і у нас вдома якраз ті самі умови. Угу. Трішечки може бути підвищена волога, висока температура в приміщенні. Це саме така середа, яка сприятлива для розвитку цих пліснєвих грибів. Тепер, якщо ми розуміємо, зрівнюємо часи колись було, як раніше. Раніше продавались буханки без упаковок, без нічого. Ми купували, да, зберігали в хлібницях. А якщо ще пригадаємо, наші бабусі вони зберігали в кастрюльках емалірованих. От саме в таких умовах необхідно і зараз треба тримати, да, в хлібниці. А кажуть, от в холодильник треба класти. Ну, чому так кажуть? Кажуть, що він не буде так швидко черствіти. Ні, він так же само буде черствіти, тільки більше вероятність того, що не так швидко розвинеться ваше пліснявіння. Ага, я навіть скажу так, природній процес, як тільки пройшло 6-8 годин, як наче остиг хліб, уже починається процес черствіння хліба. Угу. Розумієте? Тобто це природній процес, а швидше, швидше, опять-таки, це впливає на те, що чи є поліпшувачі хліба, нема поліпшувачів хліба, також вони впливають на процеси черствіння. І, опять-таки, складовий состав. Житні хліба, вони не так швидко черствіють, угу, за рахунок того, що там присутні заварки, закваски, які і не дають саме розвитку такого пліснявіння. Звертали увагу, напевно, що житній хліб він не так швидко пліснявіє, ніж пшеничний хліб за рахунок кислого середовища. Тобто виходить, що все ж цей білий хліб, який ми бачимо з пліснявою, потім за декілька днів його краще не вживати, бо там вже, мабуть, були ось ці несприятливі для організму людини бактерії. Ні, не можна так казати. Чи поки він не почав пліснявити, нормально, можна вживати. Так. Десь 6-8 годин це саме оптимальний час? Це починається процес черствіння. Ну, я розумію, але до нього треба ж з'їсти його, так? Ні. Ага. Це просто самі біохімічні процеси, які протікають в хлібах, які зв'язані там з кластеризацією крахмалом. Тобто це природні, звісно, і нічого страшного. Ви розумієте, ми зараз з вами трошки облінились. Ми купляємо вже нарізаний хліб. Угу. А якщо звернули увагу, що саме в таких хлібах і саме між скибками і починає розвиватися це пліснявіння. Чому? Тому що як саме там якраз затримується тепло, трошки волога. І коли ми з вами нарізаємо, не ми, а в умовах цеху нарізають ці хліба, все-таки певна вологі ще потрапляє за рахунок того, що ніж там може... Це буквально там дуже мала кількість, але це також може вплинути. І ще я хочу, щоб пора
порадити нашим телеглядачам, що якщо ви побачили, що у вас на поверхні хліба з'явилась пліснява, то викидати необхідно цей хліб. Не зрізати. Та я зріжу скоринку, а м'якушку я з'їм. Спори пліснявих грибів вже знаходяться там, м'якушки хліба. Кажуть, от, ну, ці два шматочки, вони наче пошкоджені, а решта нормальна. Спори пліснявих грибів, вони всюди. І навіть якщо, ви розумієте, ми можемо казати, а от такі виробники погані, продають там хліб пліснявий. Ну давайте по логіці раз думати, хліб пліснявий у нас вдома. Ну так. Ми побачили хліб запліснявий, ми його викинули і все. А спори та плісені залишились у нас в шкафу, у нас в хлібниці. Розумієте, то теж треба обробляти або содовим розчином, або уксусним розчином. Те, що не дає потім розвитку і призводить до гибелі цих спор. З приводу гливкого хліба бувають такі випадки, коли м'який гливкий хліб може бути. І ми от його купуємо, це дуже шкодить нашому організму від дієтологи ні в якому разі не радять, та просто лікарі не радять вживати такий хліб. Що там було не так? Чи він, можливо, не допікся до кінця, до того стану, який повинен бути? Так? І що робити? Викидати теж? Як на ваш погляд? Це одиничні випадки, коли такий хліб можна купити в торгових мережах. Завжди на підприємствах контролюють якість хлібобулочних виробів. І, в принципі, допускати до продажу такий хліб ми навіть не маємо права підприємств. Але все-таки може таки і бути. Це може бути там на етапі випікання, скажімо так, хлібобулочних виробів, коли використані дуже високі температури під час випікання, коли скоринка вже починає підгорати, а м'якушка не пропеклась. В цьому випадку ми, зрозуміло, отримуємо хлібобулочний виріб уже невідповідної якості. І так же саме може бути порушений вологісний режим. Тобто вологі додали трошки більше, щось або неполадка, або не такий прорахунок зроблений. І в цьому випадку також. Нібито і притримані температурні режими, а от висока вологість, не встигає волога випаратись із хліба. І от може краще бути вже не вживати. Не вживати. Його... По-перше, це не принесе ніякої користі, і він же не смачний. Просто звичайно. Ми навіщо його їмо? Для того, щоб отримати задоволення. Задоволення, це справді. Пані Олена, скажіть, будь ласка, от зараз настільки модно вживати хліб і хлібобулочні вироби з твердих сортів пшениці. От всі нібито перейшли тільки на тверді сорти, дивляться на європейські країни, де просто зараз постійно вживають такі вироби, так? І ця ж зараз мода перейшла до нас. Чи це мода, чи це, можливо, і справді краще вживати саме борошно, ну, і вироби, звичайно, з нього, з твердих сортів пшениці? Це, я вам скажу так, з розряду сказок. Просто я, наприклад, навіть і не зустрічала у нас хліб із твердих сортів пшениці. У нас на території України взагалі ми не вирощуємо пшеницю з твердих сортів. У нас клімат не дозволяє. А як же найближче, на макаронах написано? Я вам зараз поясню. Найближча країна, яка виробляє, це Росія. Росія, в Італії, ви знаєте, дуже багато вирощують і використовують. Так. Макаронні вироби, опять-таки, в більшості випадків виробників України, треба читати, там вони можуть використовувати зерно пшениці високоскловидної. В цьому випадку і можуть її використовувати. І опять-таки, давайте почнемо говорити, не може макаронні вироби за 10-15 гривень бути з твердих сортів пшениці. Тобто мінімальна ціна – це вище там, 20 гривень і 40 гривень за пів кілограма макаронних виробів. Тобто вони виходять якісніші? Чи ні? Чи це просто інші? Вони просто інші, вони для нас підходять більше? Так, трішечки по хімічному складу відрізняється від пшениці м'яких сортів. І дійсно там менше крахмалю, який от саме призводить до збільшення маси. Всі ж слідкують за вагою, всі ж хочуть бути стрункішими, але багато їсти макаронів. І тому в будь-якому випадку, навіть якщо ми будемо використовувати макарон твердих сортів пшениці, нам все одно треба їх обмежувати. Звичайно. Кількість, тому що там міститься дуже багато крахмалю. Крахмаль – це вуглеводи.
А вуглеводи саме призводять. Єдине, що все-таки добре в макаронах твердих сортів, що там складні вуглеводи, які більш довгий час необхідно на їх розщеплення. І тому організм навпаки тратить калорії для того, щоб їх переварити. А скажіть, будь ласка, от справді зараз в Україні, от завжди ж Україна була житницею, так? І цього року дуже багато було вирощено, зібрали непоганий врожай. А тоді виходить, що у нас в Україні чудовий хліб, у нас є пшениця, у нас є чим пишатися, а ми все одно закуповуємо десь там з твердих сортів, виготовляємо ті ж самі макарони, ну чи купуємо просто їх, завозимо багато. Так? Виходить, ми повинні пишатися нашим хлібом і повинні розуміти, що у нас непогано все. Як тоді? Чи це зараз просто так дієтологи почали ставитися вже до харчування, до усієї системи харчування? Чи у чому тут справа? Як ви вважаєте, як фахівець? От наскільки український хліб може бути якісним і гарним до вживання? Сприятливим для людей. От саме наш український хліб підлаштовано під наш організм. Ви розумієте, дуже важко сказати, там, чому беруть. Опять-таки, тверді сорти пшениці беруть тільки для виробництва макаронних виробів. Все-таки більше все-таки користуються попитом, і вже, як ми сказали, і в дієтології, і в правильному харчуванні. Конкурувати якось з іншими виробниками з інших країн ми також не можемо. Да, ми можемо купити ту чіабату. Попробували один раз, другий раз, але все-таки перевагу ми даємо більше українському. Попробували французький багет. Ну, вроді цікавий, дуже хорошо. Але в будь-якому випадку, в повсякденному житті ми використовуємо наш український хліб. Я навіть вам хочу сказати, що він, вроді, український хліб, але по регіонам він різний. От мені, наприклад, наш дніпровський хліб, ну, самий найкращий, ніж там, в найближчих областях України. Ну, є, справді, до нас завозять, із Запоріжжя завозять, і з Кропивницького завозять, і ми бачимо, що можемо порівняти з найближчих сусідніх територій, до нас потрапляє хліб. Ми можемо порівнювати. Справді, подеколи бачиш, що є цікаві такі рецепти і цікава рецептура виготовлення. Додають складові інші, там можуть бути сухофрукти, можуть бути там зернятка якісь. Так? Тобто ми вже можемо порівнювати. Але все одно ж це український хліб. Все одно добре, що у нас в Україні є таке різноманіття. Ну, можна спробувати, звичайно, інші види. Там, чи можна єврейський хліб їсти, так? Багато його теж продають. Хто любить, будь ласка, так? Є там різні кавказькі страви теж з такими, от, у них є дуже багато різних хлібобуличних виробів, таких теж смачних, і можна і спробувати і той. Але ж для повсякденного вжитку українці, мабуть, звикли їсти саме наш, той хліб, який виробляється, випікається в наших печах і з нашого борошна. Ви знаєте, коли заходиш до великих супермаркетів, такі як Фозі, заходиш, глаза просто розбігаються, і той би наче взяв, і той хліб взяв, і той, і той. Да, ти візьмеш раз, попробував, але все-таки повертаєшся до більш звичного хліба. З приводу борошна, от знаєте, часто теж люди кажуть, оце борошно, там воно не так, воно не склеюється, а це буде розварюватись, це буде розпадатися. Ну, тобто, справді, такі добрі господарочки, вони вже знають, яке борошно треба обирати. Але ж останнім часом ми теж чуємо багато нарікань, що і борошно якесь стало не таке, чи можна купити гарне, а можна, може і не дуже. І є такі чутки от з приводу ГМО, з приводу того, що і пшениця зараз на полях, вона вирощується вже з ГМО. Чи це правда? Чи ви чули щось? Можливо, можете зараз нашим глядачам чи розвіяти, чи справді підтвердити таку інформацію? Ну, я як викладач коледжа, ми таку інформацію не розглядаємо, але все-таки спілкуючись з людьми, які можуть дати, скажімо так, якесь роз'яснення. Да, колись було там в лабораторних умовах, там вивели цей ГМО пшениці і так далі. Але воно і залишилось тільки в лабораторних умовах.
Розумієте? Тобто у нас настільки родючі землі і якість борошна. Да, так, якість борошна може впливати і там зерна пшениці від і кліматичних умов, і від того, як там слідкують за почвами і так далі. Але якість дозволяє виробляти хлібобулочні вироби і отримувати пшеницю без застосування ГМО. І це настільки неекономічно, ви розумієте, настільки не економічно, так. Так же само я спілкувалась з працівницею лабораторії одного з наших хлібозаводів, то вони один раз на рік вони здають борошна на перевірку наявність ГМО, але жодного разу не підтвердилось. От бачите, як добре, що ви прийшли сьогодні в нашої студії, і ми зрозуміли, і тепер з достовірних вуст почули, що справді не треба хвилюватися, не треба думати, що щось там десь от хімічать, щось там не те додають. Насправді перевіряється. Звичайно, треба купувати той хліб, який стандартизовано, у якому є прописано технічні умови, де ми бачимо склад. Якщо немає такого, то краще обійти такого виробника. От, і треба, звісно, пересвідчуватись на місці. Дивитися, що ви купуєте. Знаєте, хто? Ми їмо очима. Насправді, якщо казати правильно, нам подобається хліб такий пухкий, там, щоб м'якушка була біленька, розумієте? Але все-таки треба вибирати, як я вже казала попереду, це по складу. Обов'язково. Ну, тепер наостанок хочеться ж почути від вас, вже як фахівця, справді, який все життя працює з цим. В двох словах, який хліб обираємо? Що стосується користі, краще вибирати хліба, які виготовляються на пшеничному борошні більш низьких сортів. Тобто першого борошна. Ви, можливо, чули, що хліба там цільнозернові хліба. Про що це свідчить? Наше зерно складається з багато складових частин. Да? Там і ендосперм, і оболонки, зародок і так далі. Тобто борошно ми отримуємо з ендосперму. От колір. Але по своїй формі наявність всіх інших там елементів хімічних, вони розповсюджені по-різному. І коли ми отримуємо борошно вищих сортів, ми його отримуємо із центральної частини зернівки, із ендосперма. Да, так, там міститься і білок в достатній кількості, але там більше міститься крахмалю, вуглеводів. А от уже починаючи з перших, других сортів, обивних сортів, там туди більше попадають і оболонкових частинок, які все-таки містять в своєму складі і вітаміни, і мікро-макроелементи. Тому все-таки я рекомендую вживати хлібобулочні вироби там, де переважно борошна перших сортів. Дуже дякую вам. Сподіваюся, ми так і будемо робити. Дякую за корисну інформацію. Справді, вона дуже важлива для нас усіх, бо хліб їдять усі мешканці нашої країни. Це була програма. Хотіла б, можна ще додати слово, користуючись цією нагодою, все-таки це дуже цікаво, але я запрошую до нашого навчального закладу батьків, студентів, ми будемо це їм все розказувати, вчити. У нас 26 жовтня буде День відкритих дверей. Ми знаходимося на проспекті Дмитра Яворницького, 76, о 10-й годині ми чекаємо всіх, хто кому це цікаво. Я так сподіваюся, що прийдуть, дякую, звичайно, люди до вас і будуть вчитися, будуть справжніми фахівцями хлібобулочних виробів. І не тільки, не лише. Ще багато спеціальностей є у вашому коледжі. Ну що ж, це була програма «Фреш». Дивіться на ще. До побачення.